Всім привіт! Я вийшла з дому. У нас снігопад. Машини замило. Бачите, які машини їздять? Дуже сильний вітер, нічого не чути. Я зараз буду пробувати розкопувати нашу машинку. Наша мама навіть не дійшла до машини. Дивимося. Нема ще мами. Нема. Уявляєш? Мама ще не підійшла, там такі сугроби, що просто капець. Як тобі нова ця штука твоя? Сидючка, посидючка? Сидиш собі, ти сидиш. Та? Ха-ха-ха-ха. Ти на іграшку дивишся. Ну все. Так, хто там, що то за чоловічик підійшов до нашої машини? Так, цікаво, де мама буде ставити? Де мама буде ставити штатив, а? Я зніму вже те, що сьогодні тут ходили, чистили трактором. Дивіться, просто снігу, я навіть не знаю, як. Ну метр, просто метр. Просто метр. От я зараз іду сюди. Мені для початку потрібні ключі від машини. Шукаю. Так, ключі знайшла. Машину відкрила. Так. Ой. З якої сторони вона підійде до тої машини, га? Ой, щось там прибирається до машини. Люди дивляться, що вона хоче. Тільки що стояли і дивилися. Бабка каже, йдемо до якось навіжено. Зробити так, щоб я могла відкрити машину. Да? А тоді от так. О, штука для чистки снігу. Ой! Відкрила машину. Взяла щітку. Напевно. Взяла щітку. Закрила машину. Малий. Тато тут коментує. Ну почекай. Посиди трошки. Все. Мама чистить машину. Ну що? Поїхали. Ставлю вас. Десь от там. Це буде довго, тому що там ще й вітер. Ой-ой, шпицю якусь витягнула. Це типа шкло очисник. Еу-веу-веу! Еу-веу-веу! Да уж, ну все. Потім ще трошки зніму. Thank you.
цього боку. Я не знаю, як таку погоду хтось їздить. Машин замило. Я вже втомилася, а це навіть не половина. Ох, скільки Общий від з цього боку готово. Тут, дивіться, скільки снігу по коліну. Тепер з цього боку треба. Фу, як вам таке відео, що я займаюся спортом? Мені видно. Знімаємо далі. Моя машиночка. Солодка моя, хороша моя, ой, вся в снігу. В общем, я вас ставлю і буду знімати, бо знімати, ходити знімати не виходить. Ми тут вже змінили локацію, малий в шоці, покажу ближче. Эти глаза. Так, що там наша мама? Та-да-да-дам. Там же прогрес. О! Оце я вдало зняв. Ви це бачили? Улетіла птичка. Ой, що, все добре, знімає. Як так можна було? Треба показати Андрію, що я знімаю, що все добре, що він не хвилювався. Типу я знімаю, а там насправді лінза лопнула. Треба знімати вручну. Ось так не виходить. Давайте я можу зменшити штатив. Я ж прикалуюся, вона ж в сніг впала, нічого їй не буде. Ладно, хай продовжує чистити машину. Да, на вулиці в загальному картинка. От така. Сніг далі падає. Завтра знову машина буде вся в снігу. Да, малий? Ти би бачив, чим там мама займається, і що вона робить. І я їй зняв контент такий смішний, що це просто капець. Ну, майже чисто, зверху скільки можу. Ще лишилося взяти. Давайте. Ось так. Збиваємо лід. А! Збила щотку. Так. Щотку, значить, потім націпимо.
Фух. Чик. Фокусуємо листочок. Ну. Вау, потім фокусуємо тебе. Вау, а тепер знову листочок. Та ти що, як класно. Краса. Що, кіт, скажеш у своє виправдання? Ти позіхнув. Ну ок, пока. Все. Останній штрих. Ладно. Затримати. Ну що? Я молодець. А, звісно, це ненадовго, але це не так сильно, як могло замести. Тому я почистила, і потім, якщо ще замете, то не буде такого, що ми взагалі не знайдемо, де вона стоїть. Правильно? А оце то, що довкола машини, на це треба лопата, лопати в нас нема. Все, дякую, що були зі мною. Пока-пока. Точно пока.